Христос народився. Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні у нас четвер, 12 січня 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 323 день великої повномасштабної війни, яку російський окупант приніс на нашу багатостраждальну українську землю. Знову вчорашній день і ця ніч були дуже важкими для нашої держави, для нашого народу. Палає ця вогняна дуга на сході нашої батьківщини. Від Луганщини, від міста Сватово, Крімінне, до Донеччини. Ми всі сьогодні особливо тримаємо у своїх молитвах захисників батьківщини нашої біля Соледару, біля Бахмуту, біля Авдіївки, де ворог невпинно продовжує атакувати наші міста і села. Цієї ночі росіяни знову жорстоко атакували місто Запоріжжя. Вдарили ракетами по інфраструктурі цього багатостраждального міста. Знову під обстрілами опинялася наша Херсонщина. Близько 12 населених пунктів уздовж правого берега Дніпра стали мішенню для російської артилерії. Знову ворог атакував нашу Харківщину, Сумщину і Чернігівщину. У зв'язку з тим, що понижується температура, посилюються морози, відчуваємо брак електроенергії. Знову багато міст і сіл переживають масові відключення електричної енергії, що справді є для нас сьогодні, для тих, хто живе трошки далі від лінії фронту, дуже великим викликом. Але незважаючи на ті трагічні моменти, незважаючи на те, що ми кожного дня оплакуємо нових вбитих, молимося за звільнення наших полонених, піклуємося про уздоровлення, зцілення, виліковування наших поранених, ми сьогодні дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. І ми сьогодні свідчимо на цілий світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Знову, відповідно до літургійних ритмів життя нашої церкви і інших церков України візантійської традиції, ми перебуваємо у днях посвяття Різдва Христового. І кожний день цього літургійного часу дарує нам якусь нову грань цього свята. Ми кожного дня відкриваємо щось нового в тій події народження між нами нашого Спасителя. Сьогодні на утренні ми з вами співали такі дуже глибокі слова, над якими я би хотів сьогодні трошки роздумати з вами. Церква співала сьогодні так. «Премудрість і розум, що є перед віками, Син, єдинослушний Отцю і Духу, забажав останніми часами заради нас родитися від Діви, щоб спасти світ від муки ворожої. Слава тому, що зволив народитися тілом. Слава тому, що визволив нас Різдвом своїм». Отож, ми бачимо, що Христос, народившись між нами, своїм Різдвом нас визволяє. Ми багато раз кажемо, що у Його Різдві сповняється відвічний Божий задум про спасіння людини. Але що це означає спасіння? Якщо ми відкриємо
книги Священного Писання, то побачимо, що те слово спасіння походить перш за все від переживання порятунку Божого народу від смерті, яку несли вороги. Порятунку перед неминучою загибеллю. Тоді Божий народ переживав присутність Бога як того, хто рятує від смерті. Але сьогодні те слово «спасіння» ми розуміємо в ширшому контексті. Не тільки як порятунок від якогось дочасного лиха. Порятунок перед бідою у тому світі. Отці і учителі церкви говорять про спасіння людини, як про порятунок людини перед вічною погибеллю. Тому що, коли людина, закінчивши свій земний шлях, відпаде від повноти Божого життя і щастя, то та вічність, яка на неї чекає, буде вічним повільним завмиранням тої людини. І ось Христос народжується, щоби визволити нас своїм Різдвом від вічної погибелі, від вічного вмирання, від вічної муки і страждання. Цікаво, що в Різдві Христовому справді сповняється відвічний Божий задум про людину, яка, як і все сотворіння, є покликана до повноти життя. Святий апостол Павло у своєму посланні до Колосян стверджує, що в Ісусі Христі, в тому народженому дитяткові, спочиває тілесно уся повнота. Деякі переклади говорять про те, що у ньому спочиває тілесно уся повнота божества. Але теж ми можемо стверджувати, що у Христі, який народився у Вифлеємі, тілесно спочиває уся повнота людського життя. Святий Папа Лев Великий говорив, що у народженні Христовому народжується теж і новозавітній Божий народ. Той народ, який Христос своїм Різдвом хоче визволити, відкупити від гріха і смерті і дати йому доступ до цієї повноти. Каже Папа Лев Великий, народження глави, Христос є главою свого тіла, своєї церкви, означає народження цілого тіла, цілої спільноти церкви, народження Божого народу. Отож, ми можемо сказати, що на руках у Марії спочиває вся повнота божества тілесно і повнота людського життя у Божому Сині. Це має дуже важливе значення для нас. Бо ми сьогодні в Україні справді часами живемо тільки одним днем. Ми боїмося майбутнього, бо не знаємо, яким воно буде. І людина зазвичай має страх перед тим, чого до кінця не досвідчила, в чому вона не переконана, чого вона не знає. Коли ми сьогодні бачимо тілесно повноту життя, яку Христос, як маленьке дитятко, просить людині, ми бачимо наше майбутнє. Господь Бог показує нам наше майбутнє не страшним, не жахаючим. Майбутнє не як якісь апокаліптичні події вічної загибелі. Ми часом, коли бачимо наші зруйновані міста і села, ми кажемо про апокаліптичні картини кінця світу. Ні. Ми бачимо маленьке дитя, яке мирно спочиває на руках своєї матері. Начебто Христос нам каже, не бійтеся завтрашнього дня, бо цим вашим майбутнім є я. Ми, християни, прямуємо до повноти життя, до вінця історії,
прямуючи до Христа, до Нього, до того, хто сьогодні нам являється як маленьке дитя, щоб усунути всякі фобії і страхи людини перед завтрашнім днем. Сьогодні нам Христос новонароджений каже: не бійтеся майбутнього, не бійтеся нового, шукайте повноти життя, живіть наповну, не розмінюйтеся на дрібниці. Тому-то ми кажемо, що Різдво Христове є осердям історії людства і вінцем об'явлення Божого задуму про вічне щастя і спасіння людини. Боже, благослови Україну. Боже, ми віримо, що Ти є нашим майбутнім. Ми віримо, що, народившись між нами, Ти приніс і для нашого народу, для нашої батьківщини повноту життя. І тої повноти життя ніхто не може у нас забрати. Ти є нашим рятівником і спасителем. У Тобі ми сьогодні бачимо через Твоє Різдво наше світле, радісне, мирне майбутнє. Боже, благослови Україну, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Ісусе, повнота Божа, народжена між нами тілесно. Ісусе, поблагослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, Того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!